зараз у нас історія, про яку можна сказати обнадійлива. У грудні 2013 року ми розповідали про кременчанина Павла Тернового, якого за крок до Олімпійських ігор у Сочі підвело здоров'я. У спортсмена лікарі виявили запалення суглобів, ювеніальний ревматоїдний артрит, хронічний артрит обох гомілково-ступневих суглобів, виразку шлунку. Про перші успіхи після початку лікування сьогодні у програмі. Ще майже рік тому Павло Терновий із Кременця ледве зводився на ноги. Без обезболюючих препаратів не міг ходити. Надія Олімпійської збірної України із санного спорту вибув із команди за крок до змагань. Тоді, у грудні 2013 року, ми зустріли юнака, який ледве йшов кімнатою. У серці зневіра і болісне сприйняття дійсності. Єдиною його мрією було стати здоровим. Та потрібні були кошти на лікування. Родина звернулася до усіх небайдужих. Ми не знали, куди кинутися, до кого кинутися, і считай, у нас було безвиходне положення. Але так, як то кажуть, Господь є і добрі наші люди є. Павлові Терновому зробили операцію на виразку шлунку. 28 січня цього року Павло отримав перший укол. Зараз у матері сльози радості, адже син потроху виздоровлює. Є надія на покращення, тільки треба, як то кажуть, не перервати нам курс лікування. Дехто й каже, о, диви, він вже бігає, скаче, співає, мол, ну я дякую тебе, бо кожна людина здавала гроші і казала, щоб все йшло на покращення. Так що то, ну є наші старання не марні і не доспані ночі, і людські, що кожна людина відірвала від своєї сім'ї ту копійчину, що таке вона помогла. Сьогодні моє здоров'я прекрасно, я чувствую себе повноцінно здоровим. І так, можу бігати, ходити. Раніше на дивані ледь-ледь до дивана тоді доходив, скульгав, не міг ходити. А зараз нормально бігаю, потроху ходжу. Ну і так гуляю помаленьку. За скільки часу почалися такі зміни в твоєму здоров'ї? Коли я третього кола вже прийняв, і тоді я вже не пив обезболюючи, бо раніше пив обезболюючи, щоб хоч з ліжка вставати, ходити помаленьку. А так вже почав нормально ходити, вже не пити обезболюючи. Що вже дійсно уколи вже допомагали мені лікуванню, що я вже дійсно чувствував, що мені стає легше. Тоді я вже почав, що дійсно, що мені допомагають, вже більше себе веселити, що не бути унилим, що дійсно, що все буде добре. Сьогодні жінка вдячна усім, хто приєднався до лікування сина. Павло уже отримав 15 уколів, курс лікування – рік. Проте знову потрібні кошти. Коли раніше два уколи вартували 14 тисяч гривень, зараз їхня ціна майже 20. Тому треба ще 60 тисяч гривень. Хочу звернутися до людей, хто може, щоб ще нам таке поміг. Бо так як в нас підскочила сума грошей, і дякую, що завдяки тим людям, які нам допомогли. Павло зараз бігає, Павло зараз сміється, Павло зараз став, як то кажуть, відживати і радіти життю. Я дуже рада. Я на нього подивлюся, зовсім інша дитина, зовсім інший. І він вже такий веселий, і бігає, і ходить, і шуткує, що навіть прийду до нього, то і не можу нарадуватися, який він вже є насправді. А раніше то дуже страшно було подивитися, аж сльози на очах були. Так що нікому не можна позавідувати таке життя, як ото він пережив, малий, як він все те перейшов. Але ж він мав надію, він жагу до життя мав. І він вірив, що він буде здоровий, що він вилікується, що він знов буде на тренування ходити, що він знов буде, як і всі, бігати кругом, рухатися. То, так що то велике-велике значення є тому, що він так мав жагу. Хочу побажати йому, і щоб він таки видужав до кінця, і ми до кінця дозбирали ті гроші, і він вже таки став на ті свої крепкі ноги, і вже не боліли його ніколи. І я думаю, в майбутньому ми теж ним порадуємося, бо він має великі плани, великі надії.
Нині Павло, незважаючи на те, що навчання багато пропустив, все надолужив. Уже третьокурсник Львівського державного училища фізичної культури. І знову рветься на змагання. Срібна нагорода, яку юнак отримав на цьогорічному Кубку Бонне, заслуга усіх небайдужих. Бо кожен, хто допоміг хоч гривнею, аби Павло став на ноги, причетний до того, що хлопець повертається у професійний спорт. Думаю, що все-таки буду виступати, що дійсно, думаю, в мене все вийде, що дійсно буду вертатися вже в спорт, помаленьку все до мети своєї, щоб на Олімпіаду поїхати. Буду пробувати, що і як виходить в мене. Що кажуть лікарі, чи можна от зараз виступати? Лікарі кажуть, що аналізи покращили, що я вже дійсно можу спробувати себе виступати на змаганнях. І кажуть, що якщо я буду колотися зараз проти рік, я коли колюся, я повноцінно здоровий. Я можу і тренуватися, і вчитися, і ходити, і бігати, і так далі. Найбільше мрія, щоб закінчити курс лікування, щоб вже впевнитись на 100%, що я дійсно вже здоровий, вже не потрібні мені ті кошти, ті уколи, що я вже зможу все, що хочу робити, стати олімпійським чемпіоном, поїхати на Олімпіаду і так і Європу вигравати. Щоб Україна дійсно пишалася мною, що не дарма вони збирали на мене гроші, що я дійсно покажу, що не зря збирали грошей, що я дійсно буду вигравати змагання і так далі, як раніше вигравав. Ми бачимо, які вже є зрушення. Ми бачимо, що хлопець усміхається, бачимо, що він ходить, бігає. Так, це все завдяки вам і завдяки добрим людям, які допомагають. Завдяки Богові, я хочу сказати, тому що я вчора саме, як його побачила після Львова, як він приїхав, я обняла його, кажу: «Сину, я не вірю, це не може бути, що це ти». А він прибіг до мене і обняв. Ви знаєте, я просто раділа неймовірно, що справді наша зусилля, великі зусилля, вони не надаремні. Слава Богу, що дитина відживає. Я хочу сказати дуже велика подяка всім людям. Один чоловік в Тернополі нам, коли ми просили кошти, він сказав, що я завтра перерахую 5 тисяч. Ви знаєте, він сказав дійсно правду. Він на другий день перерахував на рахунок 5 тисяч. Я хочу сказати, і гривня, і 5, і 10, і сотня, родина, всі, хто кременчани, тернополяни, хто відкликнулись на ці таке прохання, вони відчують благословіння в 100 крат від Бога, тому що всі дітки, які завдячуючи тим пожертвуванням стають здоровими, стають на ноги, це велика подяка тим людям, які жертвують так гарно, від душі і з любов'ю. Я хочу сказати, що для нього теж ще потрібно, дуже потрібні кошти, тому що ми збираємо іншим зараз людям, але для нього дуже потрібні кошти. До грудня його потрібно пролікувати. Коли один укол на місяць, два уколи, 19 тисяч, це нелегко. Для них нема де взяти. Батьки, які працюють на 1000, це неймовірно велика сума. І тому, якщо є бажання ще у кого підтримати цю дитину, вона обов'язково для України зробить багато. І ще багато таких людей, дітей, яким ми допомагаємо з вами, стануть великими. Нехай Господь благословить всіх, хто положить кожну копійку для таких дітей, які потребують. Господь є, і добрі наші люди є, і наші волонтери. Алла Миколаївна, дуже її дякую, дівчатам, Галині, Тетяні і всім іншим, кумам моїм рідним, які допомагали нам, всім дівчаткам, волонтерам, студентам. Всі школи наші, всі прості люди, які я їм низький уклін даю до землі, що вони таке допомогли нам, і що зараз в нас, то вже в мене сльози радості, наш Павло твердо стоїть на ногах. Баночки ставили і по базарах, і телеканали. Вам я дуже всім дякую, телеканалам ТВ4 великий привіт, і Червоному Христу міста Тернополя, і Червоному Христу міста Кременця. Всім людям, всім, хто відгукнувся, я ще раз просто не можу надякуватися, що то все завдяки їм. А ще велика подяка від Віри Тернової, редакції газети «Діалог» та підприємцю Володимиру Фендичу. Сьогодні Віра Тернова дякує всім, хто такий нелегкий для сім'ї час був поряд, хто допомагав, чим міг, і додавав віри у краще. Допомогти хлопцеві може кожен охочий. Для цього варто перерахувати кілька гривень на його рахунок.